9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий загинув на сході країни минулої доби. Російські найманці тричі обстрілювали позиції армійців, застосували 120-ті та 82-гі міномети, били по Катеринівці і хутору Вільному на Луганщині. За даними розвідки, вогнем у відповідь двох бойовиків ліквідовано, двох поранено. Знищено дві ворожі БМП та дві одиниці військової автомобільної техніки. Вогнем у відповідь українські солдати знищили трьох найманців. Репортаж із передової. Далі. Командиры у нас боевые, вот, знают, что делать. Нет, нету такого, чтобы разгильдяйство. Здесь реальные боевые действия, реальные люди. Наші тут під Авдіївкою не терплять. Стріляють відповідно у випадку загрози, але й не провокують зайвий раз окупантів. З цього великокаліберного кулемету українські воїни відкривали крайній раз вогонь, вже навіть забули коли. На цій ділянці дотримуються суворого режиму тиші. Вогонь відкривають лише з наказу командування із легкої стрілецької зброї. Солдати в українських траншеях упевнені та спокійні. Поруч із зовсім юними бійцями досвідчені воїни. Є ті, які перший раз прийшли. І треба іноді передавати опит. Тобто, щоб з ними нічого не случилось, і вони додому прийшли без ранення, будемо так говорити. Правильно? Ми ж самі українці, і ми пішли захищати свою землю. Правильно? Мы защищаем не правительство, ничего, мы защищаем свою землю. То есть мы стали на страже своей родины. Оперативно-тактична ситуація у регіоні, на жаль, не надто оптимістична. Російські війська нарощують свою присутність на найбільш небезпечних напрямках у прифронтовій зоні. Є чіткі дані, що на полігони Кадамовський і Кузьмінські прибули нові батальйони тактичної групи, а вздовж державного кордону на Луганщині підрозділи 3-ї мотострілецької дивізії, батальйони тактичної групи підходять до нашого державного кордону. Ми чітко це відслідковуємо і маємо знати, коли провокація переросте вже безпосередньо агресію або якісь локальні наступальні дії на лінії зіткнення. І у разі будь-якої загрози ми готові діяти адекватно. Окрім того, за добу нашими збито поблизу Авдіївки безпілотник ворога. За даними командування, у резервах за першою лінією української оборони зараз зосереджені додаткові бригади ЗСУ на випадок можливих провокацій ворога напередодні президентських виборів. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк та Віталій Ліщук з Донецької області, телеканал «Інтер». Закуплені у Туреччині бойові безпілотники пройшли перші випробування. Апарат «Байрактар» піднявся в небо на Житомирщині. Угоду про купівлю безпілотників підписали торік, восени. Контракт на 69 мільйонів доларів передбачає постачання 6 бойових дронів, 2 станцій управління і 200 керованих ракет. Також йдеться про комплект запчастин, сервісний супровід та навчання персоналу. Канадський уряд продовжить військову тренувальну місію «Юніфайр» в Україні до 2022 року. Про це повідомляє прес-служба посольства України в Канаді. У складі місії 200 канадських військовослужбовців, які навчатимуть українських колег за 5 напрямами. Тактика малих груп, снайперська підготовка, оформлення, військова поліція, польова медицина і логістика. За попередні 4 роки операції «Юніфайр» канадський вишкіл пройшли близько 11 тисяч українських вояків. Росія далі тисне на незаконно ув'язнених українських моряків. Уже 22 нашим військовим призначили комплексну психіатричну експертизу. Про це в своєму у Фейсбуці заявив адвокат Микола Полозов. Захист наполягає на безпідставності таких дій, адже вони є порушенням Женевської конвенції. Нагадаю, положення саме цієї конвенції мають застосовувати до українських військовополонених моряків згідно з резолюцією ПАРЄ. Довгоочікуваний проєкт стартував у столиці. Почали реконструкцію Шулявського шляхопроводу. Щоб розібрати старий, збудувати новий міст, знадобиться 17 місяців. Як їздити Києвом увесь цей час, дізнавався Гліб Гаврилов. І ще у 2013 році ця споруда була визнана аварійною. Реконструкцію запланували на 2015 рік, утім тоді ремонтні роботи так і не розпочалися. 2 роки тому шляхопровід частково обвалився, але й тоді міст не перекрили. Лише цієї суботи сполучення остаточно припинили. Через капремонт рух наразі тут обмежено. Ну, чим швидше зробити, тим краще. Розв'язка краще буде. Воно вже устаріло, зрозуміло, що треба. Демонтаж конструкції Шулявського мосту триває вже від ранку, тож зверху рух перекритий. Об'їзд реалізований ось цими прилеглими вулицями, які перетинають проспект Перемоги. Тут на 12-ту годину дня рух доволі насичений, утім заторів не видно.
Щоб оминути розв'язку, сплановані нові схеми дорожнього руху. Та не всі водії ще звикли до них. Володимир, як завжди, їхав не на роботу. При об'їзді мосту, коли смуги звужувались, його не помітив водій маршрутки, як наслідок ДТП. Можна було б реально встановити якісь обмежені моменти, щоб більш конкретно і впорядковано повертали машини. І все. Щоб просто не було таких проблем, тому що багато машин одразу всі туди їдуть, де не присаштовано це місце, щоб така кількість машин туди повертала одночасно. Водії сподіваються, що ремонтні роботи триватимуть недовго. Реконструкцію треба було проводити набагато раніше, а те, що сьогодні, в принципі, людям заважають пересуватися, ремонтують, і невідомо хто, скільки будуть ремонтувати, який термін закінчення будівництва. Ну, це все, хлопці, в жодні рамки нормальні не влазить. Але невдоволених водіїв меншість, решти налаштовані позитивно. Вопрос в том, когда я его, ну, сделаю толково, не знаю, будем смотреть. Ну, как всегда, есть заторы, есть пробки. А на самому мості вже зняли грейдером асфальт. Далі демонтуватимуть огорожу. Сюди, на міст, вже нікого не пускають. З обох боків стоять екіпажі патрульної поліції, які скеровують водіїв в об'їзд. Встановлені також дорожні знаки, які тут забороняють рух. Для тих, хто все-таки сюди заїхав, чекають грошові стягнення. Сума складає 255 гривень. У КМДА зазначають, орієнтовна вартість проєкту – 1 мільярд гривень. Запланований термін виконання робіт – 17 місяців. Нова конструкція матиме трирівневу розв'язку, що допоможе автівкам просуватися без тягнучок та заторів. Гліб Гаврилов, Сергій Мєсоєдов, новини телеканал «Інтер». 35 років без ремонту. У селі Довге на Закарпатті руйнується дитячий садок. Через небезпеку аварійну будівлю вже зачинили. Чи повернуться колись діти до закладу, з'ясовували мої колеги. Чи не щодня робочий день вихователі Довжанського садочка починають із прибирання двору. То свіже, свіже, дивіться, він як паде, так зразу ламається. Так паде і ламається, і великий, і маленький. Ну, а якщо дитина впаде на голову, то хто відповідальність донести? Черепиця з даху відпадає шматками навіть у невітряну погоду. А сама покрівля, як решето, бо понад 30 років без ремонту. Стропіла перегнили. Черепиця вже стара, вона вже стала газетою. Построєна у 86-му році. Експлуатацію здали в 88-му, і ніхто її так не міняв ніколи. У коридорах садочка розставлені відра. Другий поверх приміщення ніби розколовся, навпіл прогнила підлога. А днями медсестру вдарило струмом несправна й проводка. Усі ці проблеми змусили керівництво дошкільного закладу визнати його аварійним. Тож уже місяць садочок не працює. В 16-му році я зверталася неодноразово і до начальника відділу освіти, до голови державної адміністрації, і зверталася і до голови сільської ради зверталася. Так само зверталася в 17-му році, так само в 18-му році. Дотепер чекаємо, нічого не робиться. На позачерговій сесії сільради на капітальний ремонт виділили 140 тисяч гривень, а необхідно майже 2 мільйони. Для того, щоб ми могли просити кошти, ми розробили проектно-кошторисну документацію, на що були виділені кошти. І вже третій рік поспіль ми даний об'єкт, криша, капітальний ремонт криші подається на фонд регіонального розвитку. Але відбір він не проходив. У селі сподіваються, що до фінансування проекту долучиться балансоутримувач садочка Іршавська райдержадміністрація. Кажуть, пообіцяли допомогти вирішити фінансові питання і нардепи за рахунок коштів міністерства. Це близько мільйона гривень. Однак, коли будуть гроші, у сільській раді ще не знають. А батьки та 65 його вихованців змушені звільнятися з роботи, адже багатьом ніде залишити дітей. А на яку роботу я піду, як садочка не є? На яку? Я нігде не годна вийти. На жаль, не удержати такий садочок, не зробити одне кришу. Ну це, я думаю, це ганьба. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Далі прохання про допомогу. Захару лише 9 місяців, та кожен день для нього – це боротьба за життя. У малюка рідкісне генетичне захворювання. Через нього він не дихає і зараз у реанімації. Щоб забезпечити дитині належний догляд, сім'ї потрібна чимала сума. Захарчик народився цілком здоровим та жвавим хлопчиком. Родина не встигла натішитись таким очікуваним первістком, як малюк почав відставати в розвитку. Ми звернули увагу на те, що він не тримає голову. Він ручками не хватав сильно, так як дітки повинні в його віці за пальчики. Там іграшки сильно так не утримував, якби не перевертався. Згодом лікарі шокували, у дитини рідкісне генетичне захворювання – спинальна м'язова атрофія. В Україні з таким діагнозом офіційно зареєстровано близько 200 пацієнтів.
У Захара самый тяжелый первый тип. Считается одной из редких заболеваний, которая поражает, так говорит, мотонейроны. Двигательная мотонейрона спинного мозга, которая вызывает потом впоследствии атрофию мышц. Это все впоследствии приводит к недостаточності різних функцій органової системи. Нещодавно Захарчик перестав самостійно дихати і потрапив до реанімації. За його життя щоденно борються лікарі. Рідні хлопчика завдяки допомозі небайдужих уже зібрали кошти на дороговартісний апарат для вентиляції легенів. Та щоденний догляд за хворим сином потребує додаткових витрат. Додаткові, скажімо так, матеріали, фільтра на цю апаратуру, на зонди різні, харчування, дороге харчування. Щомісяця це близько 20 тисяч гривень, яких у родини немає. Однак батьки Захарчика не втрачають надії повернути дитину до повноцінного життя. Ефективну терапію захворювання спінразу вже використовують в багатьох країнах світу. Є статистика, що дітки, якщо на ранніх стадіях це захворювання виявлено і зразу на ранніх стадіях починають вводити цю спінразу починати, дітки дуже добре себе почувають, захворювання призупиняється і в реабілітаційних умовах можна дитину поставити на ноги. Родина сподівається, зібравши кошти на догляд за сином, вони дочекаються офіційної реєстрації ліків від спинально-м'язової атрофії і в Україні. Юлія Касян, Сергій М'ясоєдов, новини, телеканал Інтер. Допомогти Захарові та підтримати рідних хлопчика у боротьбі з його страшною недугою можете і ви. Реквізити банківських карток малюка зараз ви бачите на екрані, а ще вони є на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». В американському штаті Техас досі не загасили пожежу на нафтопереробному заводі. І локалізувати її не вдасться ще принаймні два дні, попередили представники місцевої влади. Допоки не вигорить нафта у резервуарі, що спалахнув. Причини займання невідомі. За попередніми даними, ніхто не постраждав. Однак жителів сусіднього містечка закликають залишатися вдома. Заняття в місцевих школах скасували на два дні. Згідно з аналізами, рівень забруднення повітря не становить загрози для здоров'я жителів. Щоб вогонь не поширювався далі, на місці досі працюють пожежники. Ми також вживаємо усіх заходів, щоб запобігти ймовірним вибухам. В Уганді щонайменше дві людини загинули та 160 потрапили до лікарні після вживання харчів, отриманих від ООН. Йдеться про зернові вироби. Зразки гуманітарної допомоги, доправленої в рамках продовольчої програми організації, вже віддали на аналіз. Тим часом у Червоному Хресті Уганди закликали матерів, які вживали ці продукти, тимчасово припинити грудне годування своїх немовлят. Південь Африки потерпає від циклону Ідаї. У Мозамбіку через повені та ураганний вітер загинули 84 людини. За словами президента країни, упродовж кількох днів ця цифра може значно зрости. У Червоному Хресті ситуацію вже назвали масштабною та жахливою. Тривають пошукові роботи, рятувальники знімають цілілих людей з дерев. У сусідньому Зімбабве 98 загиблих і 217 зниклих безвісти. У Малаві 122 загиблих. Ще одна країна заборонила польоти літаків Boeing 737 Макс на своїй території. Алжир приєднався до решти країн, що закрили свій повітряний простір для лайнерів цього типу. Після авіакатастрофи в Ефіопії 10 березня, яка забрала життя 157 людей. Раніше це зробили країни ЄС, Туреччина, Канада, США, Австралія і Україна. Постачання літаків 737 Макс тимчасово припинила і компанія-виробник Boeing. Прем'єр-міністр Франції Едуард Філіп відрядив у відставку керівника поліції Парижа за неналежне виконання своїх обов'язків під час протестів жовтих жилетів. У суботу чергова акція непокори у французькій столиці закінчилася спалахом насильства і мародерством. Представники жовтих жилетів підпалювали та грабували бутики і ресторани на Єлисейських полях. Затримано майже дві сотні людей, 60 травмовані, з них понад півтора десятка правоохоронців. У Німеччині відбувся День рівності оплати праці. Жінки отримували знижки на різні послуги й товари в розмірі 21%. Саме настільки в середньому у Німеччині відрізняються зарплати чоловіків і жінок на однакових посадах. З подробицями Аліса Орлова.
І в багатстві, і в бідності. Цією клятвою зазвичай обмінюються наречені перед вівтарем. Утім, зокрема, жити у бідності – це те, на що погоджуються багато жінок, коли підписують трудовий контракт. Адже, як свідчить статистика, приміром, у Німеччині жінки отримують заробітну плату у середньому на 21% меншу, ніж чоловіки на тих самих посадах. То один день на рік справедливість відновлюється. 18 березня у Берліні відзначають День рівності оплати праці. Цього дня жінки одержують знижку у розмірі 21% на різні послуги та товари. Зокрема, жителька столиці Ліза Хаусман була приємно здивована, коли за проїзд у підземці заплатила менше, ніж зазвичай. Утім, каже, не вірить, що це якось зарадить ситуації. Думаю, попереду в нас ще багато роботи. Щоразу, коли ми зустрічаємося з друзями, запитуємо себе, невже нашим дітям також доведеться боротися за рівні права? І, на жаль, здебільшого сходимося на тому, що ця проблема навряд чи буде вирішена у найближчі 15-20 років. Адже істотні зміни і домінування розвиненого суспільства потребують часу. А це Марія, майбутня наречена. У весільній крамничці обирає сукню на церемонію. У перервах між примірками розповідає, повністю підтримує ініціативу мінус 21%. Але не лише тому, що придбає вбрання з непоганою знижкою. Я повністю підтримую цю ініціативу, бо нерівність прав жінок та чоловіків неприйнятна у 21 столітті. Але таких днів має бути більше, не лише раз на рік. Тим часом біля Бранденбурзьких воріт, озброєні транспарантами, зранку на демонстрацію вийшли сотні жінок. Приєдналися до них і політики. Запевняють, у котре хочуть наголосити на гендерній прогалині та закликати роботодавців та державу до змін. Звичайно, питання зарплати – це лише початок. Умови праці мають бути адаптовані для жінок в цілому. Я, як мати, знаю з власного досвіду, що не завжди можна отримати кваліфіковану роботу, наприклад, працювати неповний день, або ж з дому, коли це необхідно. Звичайно, День рівності оплати праці – захід символічний та радше має нагадувати німцям про невтішну ситуацію на ринку праці. Та дату проведення обрали не випадково. Через нерівні зарплатні жінки від початку року і аж до 18 березня нібито працюють безкоштовно. У той час, як чоловіки отримують гроші, як належить – з 1 січня. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Крижане кафе відкрили на північному заході Індії. Унікальний заклад запрацював в ізольованому від світу селі Гія і одразу зацікавив численних відвідувачів. Туристи, які подорожують Гімалайськими горами, можуть тут відпочити, випити чашку гарячого чаю та попоїсти. За формою заклад нагадує культову для буддистів ступу. Такі напівсфери з льоду створюють за особливою технологією. Воду подають трубами з гірської річки у вертикально встановлений шланг. Із нього під тиском вириваються дрібні бризки і за мінусової температури моментально замерзають, утворюючи округлу крижану гірку. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.